Після ери тиранії людству нарешті вдалося скинути демонічного бога Адира. Хоча страх перед його жахливою силою залишився. Тому було сформовано орден священних вартових. І наш обов'язок спостерігати за ознаками його проявлення. Навіть вигнання до іншої реальності не змусило занепалого бога покинути той сей світ. Тож зі часом світу знову був охоплений загубленим впливом Адира. Жаждуючи помсти, Адир організував повернення своєї демонічної армії. Тіні поглинули світло, а разом із ним і надію. З'являється новий нещадний боєць, темний хрестоносець. Це я, напевно. Можливо, і справді так станеться. Що тільки ті, хто уникає світла в боротьбі з темрявою, ух ти, матимуть силу кинути виклик Богу. Ох! Це дуже круто. Нічого собі! Ти бачив, да? Нас прикінчили. Нас вбили. Ліхтарик не поміг. Але це магічний ліхтарик, то, а? Ой-ой-ой. Халепа якась. Зараз нас піздячити будуть. Чи не будуть? Lord of the Fallen. Значит, ребята, с вами, как всегда, Алекс, а это Lords of the Fallen. Да, это игра, которая очень похожа на Elden Ring, и она только что вышла буквально час назад. Я извиняюсь сразу, потому что читать очень тяжело, трошки захворил. В игре нет русского, есть украинский, но нас это не остановит, даже наоборот, прикольно, очень хорошо и очень красиво. Я надеюсь, все получится. Итак, ось мы в головном меню. Lords of the Fallen. Давайте новая игра. Новая игра, потому я не начинал ничего здесь. Минають веки, перетворюючи самооману на віру. Але мало хто отримує откровення, яких так відчайдушно ти прагнеш у боротьбі між божественними силами, чи є смертні лише пішаками. Хоч плоть богів, хоч сама смерть, усе буде поглинуто. Куди? Цікаво, куди поглинуто буде? Бо вона має їсти темрява, що ли? Темрява має їсти. Unreal Engine 5. Синематик трейлер. Не зрозуміло, як я вцелів у тому багні. Оріусе, пробач мені і спрямуй це визвольну зброю. Навіщо ти ліхтарик кинув? Навіщо? Щось мені кажеться, що синематика навіть приторможує щось в залізі. Тута. Тобі ніколи не вистачило мужності на таке.
Хрестоносцю, тому ти зазнав поразки. Ні! Ти що зробив, бидло? Ліхтарик може. Ліхтарик мене врятує. А може і ні. Може пиздець мені вже. Так, меню. Тип статури влаштовує вибір класу. Музику тихіш я робив, але не сильно помогає. Це так. Партизан, броня. Монстецький піхотинець. О, я змінювати можу. Партизан. Вовкулака. Удірнарганду. Я собі. Священний лицар. Священний лицар. Чо тут зброя? Так, чорно-рейнджер. То це ж Джек Горобець. Майже. Зброя. Не впечатляє. Зброя так. Не дуже. О, Оріанський проповідник. Це маг в нас. Вогняний сектант. Та ти що? Засуджений. Тюрімщик какой-то. Так, засуджений. Ну, слухай, це майже Elden Ring. Я давай виберу Вовкулака. Ні, Вовкулака мені не подобається по оружію. Піхотинець, що тут в нього? Алібадра. Рейнджер. Топор, ні, священний лицар виберу. Далі підемо. Пішли далі. Так. Це неможливо просто з цією музикою. Я і тихіше зробив, но все равно. Оре! Як бішено. Старенький, мудрий. О, як я можу, ага. Трошки світліше. Волосся, давай. Притчу якусь. Це як у бомжа якогось. Та й виглядає як бомж. Ладно. Хай така буде. Волосся на обличчі. О, пірат. Це Джек Горобець, пірат наш. Хіра собі. Так, текстура, татуювання, понятно. Далі. Мускулатура, ну. Да, чот притормажує. Ігра не вспіває. Ну, давай ось так зробимо. Куда велика і не худи, і не великий. Колір шкіри, татуювання, чо? Спина, ліва рука, так. Груди, давай щось намалюємо. Щось якісь вони. Як Пікассо майже. Хуйня якась. Ладно. Пігнали далі. Далі. А що не йде? Вибір класу, голова, підсумок. Змінити ім'я. Так, ім'я треба змінити. Так, ім'я персонаж. О, так. Грати. А що этот? А, треба чуть-чуть
притримати, значить, клавішу. Зараз подивимося, що це за Elden Ring у нас тут такий. Гарний, а? Ось останній, на кого зійшла його благодать. Я останній. Це не я. У тебе, безумовно, великий потенціал. Так сама мудрість Оріуса керує моєю рукою, коли я дарую тобі благодать. Всю благодать. Це лошара якийсь, я не знаю, це не я. Плоть твою освячено тавром темних хрестоносців. Дуже дякую. Доводи, що ти маєш право на таку велику честь і шукай мене в недрах моста. Зараз я, зараз. Наша робота має величезне значення. Величезне. Ой, яка гарна постреалізація то, а? Краса. Де я? Слухай, мені подобається вже ця гра. Графіка максимальна, але мені кажеться, що патч буде тут однозначно. Однозначно буде патч. Ну, смотри, нічого не тормозить. Такий і такий удар. Так, це короткий, да? Це сильний. Це слабенький. На тап, що я роблю? Щит. Бери. Ага, так. Ой, ну, ти знаєш, такі почуття, от як в Elden Ring. Забрався вперше. Ой, перекати такі ж. Воу. Хто? Хто цей козел, який в мене щось пускає? Так. Дерев'яний хрест є. Щось сенсує знову. Якась лажа тут. Так, а куди йти мені? Так, натисніть, щоб зафіксувати. О, ну це ж Elden Ring. Подовжити тап. Зафіксувати. Я вже забув. Тиш. Оп. Так, ZX змінити цілі. Ой, як гарно, а? Подожди, а ти не пригаєш, що ли? Як пригати? Як стрибати? Зрозуміло, це дуже погано. Ось графіка добра. Все гарно, все красиво, все хайно. А ось стрибати не може. Це під час руху вперед натисніть, щоб прискоритися. Ти що, не на Shift, а на V? Ви що? Як стрибати, мать вашу? Порушник присяги. Так, прискорився. Це ж обратно. Я прискорився. Мені сюди треба. Прискорився, але тут... F, щоб стрибнути. А чо я жму? Я натискаю F. Я тисну F! Може, з розбігу? Ага. Ну, це треба настраювати. З розбігу він стрибає. Дебіла. Давай ще. Ну, дуже слабенько стрибає. І тільки з розбігу. Ну, да що ж таке-то, а? Чого ж ти не перепригнеш? Дай ти вибратися звідси. В.
О, дуже дякую. Зафіксувати ціль за допомогою так. Скористайтеся, щоб зробити швидкий ривок навколо ворога. Угу. Пробіл, ривок. Добре. Зараз. Дуже. Ось ривок. Я поки ривки ці, значить, застосовую, він мене довбає чимось. Опа. Це хілочка була, R. Так, відкрити свій інвентар за допомогою Escape. Що ж у вас в цих іграх все так складно-то? Завжди причому. Спорядження. Інвентар. Це що за херня? Два житедайтних камні. Кубка каміння мани. Слабкий череп енергії. Тут я переключаюся. Тип короткі мечі. Вага 6,4. Міць, вся інформація справа. Так, добре. По броні. Так, середня броня для тулуба. Так. Я сподіваюся, що я знайду щось. Умбральний ліхтар. О! Це воно. Так, і чого? Персонаж. Персонаж. Вогонь. Так, фарби. Да, нарешті. Фарби є. Опа, в стімі щось там. Зафарбуй. А як фарбувати? Срібна фарба, золота, золоту хочу. Відкрити фото, застосувати до всього. Опа, опа! Дуже дякую, дуже дякую. Оце я вже, дивись, як перефарбувався. Так, інвентар відкрив, метальний камінь. Я не зовсім розумію, що таке метальний камінь, нафіга він дистанційний. Натисніть 2, щоб вибрати режим дистанційного бою. І натисніть контр, щоб використати споряджену дистанційну зброю. Коротше, клавіші треба перенастраювати. Що нажать? Я забув, що нажать. Ні, ні, R. Так, короче. 2 нажать, господи. Ну, 2 нажав. Короче. Підібрати. Нахер мені ваш дистанційний. Мені потрібно клавіатуру усе перенастроїти. Це жахіття. Так, виберіть умбральний ліхтар за допомогою 1. 1 вибрав. Контр, блін, ну хто це так робить? Так. Оце. Оце справа, оце діла, а? Хто ти? Брись! Умбральна сутність, а як мені умбральну сутність убрати, щоб вона дозволила мені. Так, один, так. Та йоли-пали, контр. О, ось як. І що, шифти, і що? Потреба підійти, не. Я атакував, все. Все добре. А тільки краще так його. Умбральну сущність. А, та це ж треба було вийти з умбральної сущності.
Я зрозумів. Shift і я зрозумів. Так. Зокрема, ближньою таку. О! Тих. Ну що ти, я в Elden Ring переграв. Дуже багато часу. Ти навіть не знаєш, скільки. Так, що здесь? Пройти зможу десь? Так, это удар. Блін, мені подобається ця гра. Там умбральна сущність сидить. Опа, тут хто? Сангвінарій є основним інструментом зцілення, який автоматично перезаряджається під час оживлення за допомогою R. Я, чесно кажучи, думав, що це арбалет, а це ні. Це сангвінарій. Так. Перегляньте свої предмети швидкого доступу за допомогою та використайте вибраний за допомогою R. Понятно. Дуже зрозуміло. У свій список предметів швидко доступно можна додати будь-які витратні матеріали. Зрозуміло. Ой, як ти бач? Офігеть, просто офігеть. Два міри, тобто. Виберіть умбральний ліхтар за допомогою та підніміть його за допомогою контра. Здійсніть розкол, утримуючи Q, щоб перейти до умбри. Я в умбрі. Я... постоянно тут. Ошалеть. Ошалеть. Оберіг від виснаження. Ошалеть. Націлитися умбральний ліхтар за допомогою 1, підніміть його, натиснувши контр і вирвіть душу із захопленої цілі за допомогою так. Чо-чо? Вирвав душу! Я вирвав душу. Як це чудово. Як це гарно. Націлитися на ворога за допомогою. Виберіть умбральний ліхтар за допомогою. Підніміть його так, так, так. А як... Краще так. Це не хілочка. Тім, а остання хілочка в мене. Так, натисніть, щоб... так, так, так. За допомогою... а, і піднесіть його за контр, а потім натисніть, щоб... вирвати душу, коли ворога повністю виснажено, натисніть, щоб вирвати його душу за допомогою умбрального. Та це я робив вже. Умбральний ліхтар і всі діла. Офігеть. От то куди мені йти? Як мені... F. Так. Q. F. Q, як мені? Як мені?
так, останків можна тільки в умбральних клумбах. Зрозумів, а де тут умбральна клумба? Куди мені податися? Ось так. Виривання душі ворога споживає заряд виривання душі. Виберіть, так. Це я зрозумів. Хто там? Знову ти. Так, це не тут, це тут десь, да? О, так, раз, один, два, три, давай, треба заповнити енергію. Так, заповним. А, ось там можна. Поповнимо. Енергія. Так, ваше здоров'я виснажується в разі входу в умбору або під час виконання певних дій за допомогою умбрального ліхтаря. Виснажене здоров'я можна відновити, завдаючи шкоди ворогам. Проте ви миттєво втратите його повністю, якщо саме утримуєте удар. Я хочу вибратися звідси. Оп, я поповнив здоров'я. Навіть не знаю. Стой. Ой. Поповнюй ліхтарик. Заповнюю його енергією. Заповнюй. Так, це мені не подобається. Так, і оце не подобається. Дуже не подобається. Дуже не подобається, да? А як мені туди дістатись? Там щось є. Та ні, так пригаєш ти. Во, що це було? Я повернутися не зможу. Ходімо далі. Падаючи натисніть, щоб атакувати при падінні. О, зараз. Нормально. Нормально при падінні, а? І все? Алло. Я в пасті. Тут просто паска якась. Мені кажеться, що я тут вже був. Інтересно, куди це все проходить? О! Тільки не впади. Тільки не впади. Якісь жахіття тут. Жахіття. Так, тривале перебування в Умбрі робить вашу сутність усе помітнішою для її мешканців.
Ага. Що довше ви перебуватимете в Умбрі, то небезпечніші істоти палюватимуть на вас. Так а я покинути хочу Умбру. Я хочу покинути Умбру. Покинути хочу Умбру. Бля. Господи. Нема хілочек. Зовсім нема. Я покинути хочу Умбру. Хоч покинути її. Будь ласка, я вже не хочу піднятися. Це жахіття. Я хочу покинути Умбру. Тут я покинути можу? Не можу. Тут я можу? Не можу. А як? Я ж виривав. Я виривав. О, вирвав. Йоли-пали. Я ж виривав, я пам'ятаю, що так і виривав. Оказується, надо націлитися трошки. Опа. Це стоїть. Ага. А як покинути мені Умбру? Ти хто такий був? Є, вийти з... О, є, вийти з Умбри. Вийти з Умбри. О, як я рад. Як я рад, що я вийшов з Умбри. Боже. А! Як мені піднятися? Ніяк. Хілочок нема. Покинутий червоний гай. Фіга собі. Це початок гри, я вибрався. Сохранялочка. Це костерець, як в Elden Ring. Так, відпочити. Покращити персонажа, можливо. Меч священного лицаря. А як я можу покращити? А. А. Спритність, стійкість, так. Життєва сила. Життєва сила, так. Міць і життєва сила прийняти. Підвищення рівня, так. Багато користувацька. А, ні, відпочити. Так, давай відпочинемо. Хілочки, щоб усі збереглися. Нічого не лагає. Дуже плавно на максимальній графіці. Дуже красиво і дуже гарно. Вибачаюсь, але трошки приболів. Так. Щоденник це Тесесута, мапа. Мапу карт ми знайшли. А є мапа? Так, на М немає. Персонаж, щоденник. Ага. Щоденник, так собі. Параметри, інвентар. Так, а можливо в інвентарі і є мапа наш? Можливо, тут вона... Та що це таке? Б,
бинти, ось так, бинти нам, о, щоденник, мапа. Скинути, використати мапу, позбутися. Щось не працює. Ой, боже мій, блокуйте, утримуючи shift та блок. Боже мій, тут клавіші треба срочним образом переробити. Це блок. Ой-ой-ой, зараз буде. Блокуй, не блокуй. О, блокуй, не блокуй. Просто жесть. Вируби хілочку. А можна відскочити? Ай-яй-яй, це перший бос. Перший бос. А може не бос? Може мені зараз пиздець буде? Я чую вже. Я не хочу. Я не хочу бути обідом. Юхваю, це вторая... Друга волна. Дай мені той ліхтар. Дай мені той ліхтар. Дай мені той ліхтар, нічого сім. Та ніхера собі. А як його вбити? Ой, де це ти? Хіра собі. Один раз і мені вже все. О! Так я не достану до нього. Ви що? Гоните? Як я битися з ним буду? Як їх він в польоті мене нокнув, ваншотнув. Що це за маячня? Лайно, а? Взаємодіяти. Та ні, все в порядку, а як я битися буду? Ну, перший це добре дуже, да. Перший бос це цікаве, гарно. Так, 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 я понял, вот там моя утраченная душа лежит. Відновити. А, його вже нема. Його вже нема. Тобто, все правильно. Так задумано було, щоб я подох. А предупредить мене, як так задумано. Хюра собі. Тут фонарь надо. Тут фонарь надо. Убери. Тут фонарик надо. Опа. І що? І що? І що це дає? Хілочка де? Залупу. А, жизни в... Я думав, це верхня полоска житті.
та уклоняйся. Уклоняйся! Уклонайся! Блядь! Добей его! Умбральный ліхтар, вибери. Ну. А, вон щось є. Так я не дойду так. Та ну, як я так дойду? Вот он, паразит. Блін, я нічого не розумію тут. Ну таке вже начудили, ну, з цими ліхтарями то, а? А, я вошел в умбральный образ, понял. Теперь он просто дамажится. А выйти я можу з цього? F. F, выйти ты не можешь. Я опять в умбральной херне застрял. Я вона маше. Досвідос! Досвідос, Алекс! Ти улетів. Так, це жесть. Умбральний фонарь, це жесть. Ну, що ж, хлопці та дівчатка, з вами був, як завжди, Алекс. До побачення. Сподіваюся, скоро увидимся. Я думаю, по цій грі. Зрозуміло, що стрімчика хочеться, дуже хочеться стрімчика. Поэтому напиши в комментариях, хочешь ли ты стрімчика, мы обязательно продолжим. Игра очень красивая, очень качественная, я бы сказал, и очень интересная. Пока-пока, до зустрічі.